Весна йде, весна буяє. І хоч сьогодні зранку пролітав сніжок у селі Миколаївка, це Повчанська територіальна громада Рівненської області, Дубнинський район, то все рівно на душі тепло. А зараз стане ще тепліше, тому що я потрапив в таку родину, це родина Марчуків, Миколаївка, і вони покажуть мені, їхня господиня, пані Людмила, як тут випікають Пасху. Ви знаєте, вже багато років, майже 20, я вже випікаю сама пасочку. Але завжди як перше. Є хвилювання, є переживання, тому що хочеться, щоб вона була смачна, гарно випечена, а ще й мала гарний зовнішній вигляд. Пасочка зроблена своїми руками, з любов'ю, в печі випечена, дуже смачна. І це тісто, воно зберігається дуже довго, на протязі місяця. Завжди перед процесом випікання пасочки господиня надягає чисту сорочку, зав'язує хустинку на голову. Завжди перед початком випікання Пасхи потрібно помолитися Господу нашому Ісусу Христу, щоб Він нам допоміг у всьому, щоб все вдалося. Молитву Отче наш або просто своїми словами попросити благословення на випікання пасхального хліба, щоб все вдалося. Так, беремо ми молочко, будемо розчиняти на літру молочка, яке було заздалегідь спарене, трошки остудилося, бо щоб дріжджі не запарилися, воно має бути трошки тепліше, як кімнатна температура, але не сильно гаряче. Робимо опару. Зазвичай я на літру молочка беру 4 стакани цукру. Але в опару ми не беремо весь цукор зараз, а беремо якусь частинку. Дріжджі я беру не сухі, а такі живі, звичайні пресовані дріжджі. Беремо, подрібнюємо дріжджі у молочко. Молочко тепле чи холодне? Молочко тепле, тепле, але щоб не сильно гаряче було, бо дріжджі запаряться і не будуть бродити. Обов'язково, щоб воно було спарене і трошки прохололо. Ще ми додаємо сюди пару ложечок муки. Отак, щоб воно трошечки не сильно було густе і не рідке. Отак, як на оладки. Що, може трішки? Давай, ще підсип. Ще чвисочку? Ще одну ложечку. Так, як робила моя мама, брала свячену вербу, накривала нею посудину, в якій зробилася пара на пасочку. Щоб, як, наприклад, посудина мілка, опара піднімається, то щоб не забруднити рушничка. Щоб... І накриваємо рушничком і ставимо, щоб воно заробили дрожджі на півгодини.
У нас є для вас невеличкі подаруночки. Дерев'яна лопатка. Вона має бути на кожній кухні. Це оберіг, який приносить вам здоров'я, щастя та достаток. Дякую, дякую. Я це повезу додому і буду весь час тепер... Ви знаєте, що під колір моєї кухні? У нас кухня приблизно такого жовтого кольору. Супер. Дякую. А також декоративні пасочки. Це символ Великодня, зроблені своїми руками. Це вам. О, вона така легесенька. Прикраси. Ну, а от бабуся ваша і мама зараз готують паску справжню, не декоративну. Ви вже якось секрети піддивляєтеся? Піддивляємося собі на майбутнє. Ми запалили піч. Вона має гарно нагоріти. От зараз вона починає горіти, то челюсті, як нас кажуть в народі, вони чорні. А як вже нагорить піч, то вся челюсті стають білими. Це оце, з чого змурована оце, та цегла, вона зараз оце робиться чорна, ага. А потім вона робиться біла, як уже в кінці, як вже погорять всі дрова. Господар печі прийшов. Господар печі приніс добавку до печі. Поліни з дров підкинути, щоб підтримати. А я господар цієї печі. Там що? Да. Я її сам мурував, я її сам обслуговую, я роблю для неї, ну, всі ті штучки, прибамбучки, бо щоб чим було горнути, там шуфельки ті. О, і... Ну для, для паски от господиня каже, що все нормально. Ну все нормально, бо я її ото чуть вже за деякий час вона трошки пообсипалася. Ми її глинкою підліпили, підмазали, беремо глинку із потирухою. Не з половою, не соломою, а іменно потируха таке, більше як полова і менше як солома м'ягеньке, щоб воно в'язкість мало. І то заліплені, воно тримається і глина не розсипається, вона тримається такий, як сказати, з'єднувач глини. Є тут такий сховок, о, тут ховаємо ми інструменти всякі ці, о, ще тут жінка ховає всякий собі теж посуд всякий ці угона. Для випічки, той, що зберігається, щоб... Вона ще й до того пригодилася, бо жінка почала і корова її пекти. О, вона ще й не тільки пече там паски, там, і корова, і торти. Вона її до того хист є, і вона в мене така господиня, що на все село. Дякую, дякую, чоловіче, гарні слова. Так. Поки наша пара підходить, будемо приготувати яєчка. Яєчка обов'язково на пасочку повинні бути домашні. Зазвичай ми і всі інші інгредієнти також стараємося, щоб були домашні. На літру молока ми беремо 10 цілих яєчок і 15 жовтків. Ого! Так. Така, ну так, щоб була паська. Дуже жовта і на колір гарна, і смачна. Дозволити так по-багатому зробити ту паску, щоб багато яєчок дати, масло домашнє стараємося, сметанку. І обов'язково, щоб всі продукти для випікання паски були кімнатної температури, так що його заздалегідь потрібно все приготувати. Беремо ці яєчка вінчиком, збиваємо до однорідності. І необхідно сюди додати дрібку солі. І ретельно збити
Тепер, Віточка, можна додати вже сюди ще цукру. Можна весь цукор. Так. Потрібно дуже ретельно його підбити, щоб трошки розтав цукор, щоб стало однорідне. Ми часом користуємося і міксером, але ж треба і так. Щоб полегшити собі працю. Ми вже теперішні господині, то можемо користуватися, пазурі понакрашуємо, міксера в руки і працюємо. Що понакрашуємо? Пазурі. Що таке пазурі? Це так мама називає манікюр. Я зрозумів. Збили ми яєчка. Вріють інгредієнти ще масло, мед і жир. Бабусю, ми побачили відео у соцмережах, де прикрасили піч. Можна і ми прикрасимо? Ну, звичайно. Хай вам буде приємно. І пічка наша буде красива. В нас на Рівненщині не було такої традиції розписувати печі. Ну, але так як наші діти тепер користуються соцмережами, вони побачили на Полтавщині, користуються петраківським розписом. Ну і вони вирішили таку новинку зробити, прикрасити наше це дійство. Постаралися дівчатка, ми їм роздрукували такі гарні квіточки, тепер вони будуть прикрашати нашу пічку. Зовні вона зовсім не гаряча, а в нас ще на печах, можливо, ви бачили уже теж. А ми бачили відео, до речі, де ви були на Сарненщині, там теж така була гарна старовинна піч, бо наша отака вже, ну, тепер сучасніша, сховано все сховане, тут тільки у нас там теж є. Такий припічок, на якому можна було полежати, вигріти боки, якщо комусь треба, лікуватися. Колись так люди і лікувалися, і колись так, ну, і спали на печах. Да. У нас в бабусі така була теж піч дуже. Ну, а тут немає. Є, ну, але ми вже його не пристосовували до такого. Там просто, ну, є. Якщо при бажанні чи при потребі, коли хворіли наші. Сусід наш захворів, у нього боліла спина, і ми йому палили пічку, він приходив, тут лежав, вигрівав свою спину хвору. Так, натираємо цедру лимона. Поки ми... А ти, Віта, бери, розпаковуй ванілін, щоб був аромат гарний, стояв. Вливаємо збиті яєчка до опари із цукром. Ще я даю домашнє масло. І ложку дві жиру. Тоже, щоб було, може масло бути не повністю розтоплене, але щоб воно було м'яке. Вливаємо в тісто масло. Я ще туди обов'язково даю смалець. Щоб була жирненька, тоді вона добре зберігається. Ще даю меду, щоб була пахуча і солоденька.
десь пів стакана меду даю. Так як уже дали 4 стакана цукру, то меду ще трошечки і вже буде досить солодка пасочка. І обов'язково додаю ще домашньої сметанки. Сметанку я додаю до тіста для того, щоб тісто було не таким сухим. Воно, як додасиш сметанку, то тісто таке мокрувате. Сметану я також додаю з один стакан сметани. Залишилося нам додати різні пахощі, це ванілін, бадиян, кориця, воно нічого не пошкодить. Все там воно дасть свій відтінок смаку. Родинки треба пропарити. Так, додаємо бадиян. Так, цедру лимона обов'язково. І муки. Можна додати вже муку. Можна просіяти, щоб пухкіше було. Давай, Віточка, підсипай ще трошки. Ох, яка в нас аромат. Який вже відчувається прихід свята. Ох, отак мені буде зручно. Тепер будемо... Там мука посіяна. Пасочку потрібно місити дуже довго. Дуже довго, бо тісто дуже любить, щоб його довго місити. Так само, як і наша земелька любить, щоб її постійно ворушити, то вона тоді гарно родить. Так само і тісто. Чим довше його місиш, тим воно більш пухке, еластичне, смачне. Ну, скільки терпіння хватить? Так, будемо додавати. Підсипати муку і місити. Місим тісто з хорошими думками, з гарною надією на майбутнє, щоб і пасочка вдалася, щоб і рік був щасливий, щоб всі здорові були. Ще додаємо ми сюди родзинки, які були пропарені, щоб вони відм'якли, додаємо до тіста. А ще ми так собі придумали домашні цукати. Вони на зовнішній вигляд, вони не дуже такі вже красиві. Як оце куповні, дай Мар'яна сюди. Вони не кольорові в нас. Це куповані. Це куповані. Ну, господині то користуються ними такими, а ми робимо свої домашні. Із шкірок апельсинів. Оце беремо шкірки апельсинів. Ріжемо їх, вимочуємо до 3 діб. Вони мають стояти у воді, міняти воду. Щоб ця гіркота вся пішла, а тоді з цукром трошечки ми їх провалюємо і все. Лагідний, а в тісті взагалі дуже приємний смак. Дуже приємний смак в тісті. Все, і далі вже ми подавали майже все. Єдине, що ми ще не вляли, то це вже олійка. Там стакан олійки, але олійку ми вже в кінці замішування тіста даємо олійку. Олія дається для того, щоб гарно вимісити тісто, воно не прилипало ні до стінок діжки, ні до рук. Процес дуже довгий, трудомісткий, але він того вартий, бо потім смакуємо, тішимося
Колись чоловіки помагали навіть замішувати тісто, а тепер є дочка, яка трошки помагає. Чоловіки в нас тільки допомагають нам принести дров до печі, запалити піч. А далі потрібно, щоб було тихо, бо тісто любить тишину, спокій, щоб ніхто не бігав, ніхто не грюкав дверима. Муки я не міряю ніколи. Уже з досвідом я відчуваю на дотик, яке потрібно, щоб було те тісто. Воно має бути на паску густіше, як на пиріг. У пироги це маленька випічка, а пасочка це велика булка може бути. О. Але і не дуже туге тісто. Вагами я не користуюся, як то кажуть, все довіряю своїм відчуттям. Все, вже воно в нас готове. Тепер ми накриваємо його рушничком і ставимо у тепле місце, щоб підійшло. І скільки воно буде підходити? Ну, воно підходить годину-півтори саме мало. Оце ми вже дрова погоріли. Маємо таку кутюбу. Дивіться, ну. То беремо, його розгортаємо в жар по всій печі, щоб кругом він лежав. Поки підходить тісто, ми приготуємо формочки для тіста. Обов'язково змазуємо їх жиром. Смальцем, по-нашому, по-народному. Щоб не прилипали до стінок тісто, щоб гарно, щоб не олією, обов'язково жиром, смальцем, щоб не прилипали і гарно, як вже спечуться, щоб гарно виймати їх із формочок. У вас такі формочки металеві, ви з паперових не робите? Ми паперові теж маємо, то це частинка паперових, а частинка металевих. Якісь старовинні теж? Ну так, це перейшли нам у спадок від мами. Який це? Це чугунний, ні? Який це? Метал. Метал. Алюміній такий. Алюміній. Ну все, можна приносити тісто. Зараз я принесу. Ну, звичайно, тісто любить тепло. Ох. Так. Тісто наше підійшло. І ділити по формочках. Тепленьке, м'якеньке. Я відщіпую кусочок тіста і вже формую пасочку. Дивлюся, якої величини той кусочок тіста. І вже зразу бачу, в яку формочку його покласти. Тісто у формочку кладеться не більше 1/3. Щоб потім воно не вилазило із формочки. От приблизно таку кількість. Бо як воно підійде, щоб воно не дуже високо повилазило. Так, скільки в нас вийшло пасочок?
10 пасочок, а то ще залишимо кусочок тіста. Може, дай маленьких ще дві, малесеньких для Ладусі. Оце ми виробили пасочки, маємо поставити їх в тепленьке місце, щоб вони гарно підійшли. Тісто має піднятися і зрівнятися, бодай, із висотою кожної формочки. Пасочка наша піднялася, підросла, вже можна прикрашати її, братися. Спочатку ми її змазуємо яєчком, щоб добре прилипли прикраси. Зараз підійдуть наші дівчатка, будуть допомагати бабусі. Вибираємо дівчатка. Вибирайте, хто хоче квіточку, хто листочка. Бери, Ангелінка, бери, донечка. Ой, хороші дітки. Так. Що, прорізалось? Тепер треба дивитися, сильніше, сильніше. О, Ангелінка, так ти робиш? Все. Супійка. Виймаємо квіточку. Бери, доцю, далі вирізай. Виймаємо квіточку. Давай пасочка будеш. Гринка. Так, як ти бачиш, як її прибрати? Прикрашай. Оцими квіточками, вже ти можеш ці квіточки отут оздоблювати цю пасту. Давай. Всі стараються, всі роблять. Тішаться. Ой, хороші діти. Такі прикраси практичніші, як глазур'ю, бо воно не липне, не облітає, а завжди має гарну форму і добре її брати з собою десь в дорогу. Довго зберігається. Поки домазують пасочку, ми готовимо піч всаджати у піч. Вигортаємо з печі жар. Ой, шкребе. Вогнетривка цегла зробиться білою, то вже піч готова і можна саджати пасочку у піч. Давай, донечко. Хай Бог благословить, щоб вийшла пасочка випечена, смачна, рум'яна. Хай Бог благословить. Хорошно. Хай Бог благословить. Всі пасочки вже в печі. Тепер піч маємо ми прикрити, щоб загнітилися гарно, були рум'яними. І все, саме мало годину вони мають випікатися. Подивіться, яка в нас вийшла красота. Паски хороші, рум'яні, як сонечко, запечені. І не підгорівші, дуже хороші. Дякуємо умілим рукам, дякуємо нашій печі, дякуємо, хто долучився до прикрашання наших пасочок. І всім смачної Пасхи, дай Боже дочекати. І щоб, дай Бог, закінчилася та війна, щоб всі наші захисники повернулися живими і здоровими, неушкодженими, до своїх домівок, до своїх родин. І разом святкували Святий Великдень.